дівчатка та хлопчики стали зрілими, стали дорослими. І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули чарівний вечір. Випуск мрій! Дорогі друзі, шановні вчителі, батьки та гості, ми зібралися сьогодні з нагоди особливого свята. У ньому переплилися біль розлуки і світлі надії, сум прощання і радість зустрічі з майбутнім. Тож дозвольте розпочати неповторне свято юності і запросити тих, кому присвячується ця подія, для кого це свято – перше самостійне плавання в океані під назвою життя. Червневий вечір, синь без краю, цей день нам довго не забудь. Випускників ми проводжаємо у світ широкий, в добру путь. Від хвилювання не забракне слів. Зустрічайте з найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих. Вітаємо гучними оплесками та запрошуємо до святкової зали випускників 2018 року. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми прийшли на цей урочистий випускний вечір. Справді, вшанувати наших любих, гарних випускників. Провести їх таку дорогу життя. Поблагословити їх. Просити для них тої мудрості, Божої допомоги і ласки. Тому наші дорогі випускники, як я вже вам говорив у храмі, справді, будьте тими людьми, які прагнуть справді любити Бога, бути творчими, знайти своє покликання в житті і направду принести велику користь для себе особисто, для нашого суспільства і навіть для цілого світу. Вас сьогоднішнім святом.
Закінчення школи – це є особливе свято, тому що воно у житті людини буває тільки один раз. І сьогодні історію нашої Дубовецької школи перегорнута ще одна сторінка, на якій вписані прізвища, імена наших теперішніх випускників. Дорогі випускники, ви сьогодні залишаєте назавжди берег безтурботного дитинства. Перед вами відкривається широка дорога в життя з його вічним екзаменом на атестат мужності, людської гідності, доброти. Але, шановні, пам'ятайте, де б ви не були, куди б вас не закинула ваша доля, завжди гордо несіть звання випускника своєї рідної школи. Адже під час навчання в школі ви здобули знання, які вкрай необхідні для здійснення ваших мрій, для вибору тої чи іншої професії. Приносьте нам завжди добру звістку про ваші здобутки, про ваші досягнення, а ми, вчителі і батьки, досить радо будемо сприймати хороші звістки про ваші досягнення. Я щиро бажаю вам натхнення, наполегливості, оптимізму. Ідіть за своєю мрією і ніколи не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Удачі і успіхів вам на життєвому шляху. Нехай щастить вам на світанку юності, на порозі самостійного життя. У добру путь! Дорогі випускники, через усе життя ви пронесете пам'ять про рідну школу. Вона вас зростила і сьогодні проводжає у великий світ. 12 юнаків і 6 дівчат вранці зустрінуть світанок вже дорослого життя і розлетяться у різні куточки країни, а можливо і за її межі. Та зараз вони ще тут, біля нас. В нашому житті багато невдач. Це сьогодні вже незаперечний факт. Сьогодні вечір цей чарівний нам вручать перший власний атестат. Щаслива і хвилююча хвилина. Нехай вона складеться для нас. Позаду залишилися уроки, щоденники, екзамени, дзвінки. Ми були разом стільки довгих років. Усе скінчилось, ми випускники. Здавалось, стільки літ багато. Ніхто не думав, що так швидко проминуть. Тепер нам хочеться, щоб перенесли свято. Хоча б тиждень в школі ще побудь. Ну от і все. Спасибі, люба школа. Бо приминуло довгих 11 літ. Уроки, дискотеки, друзів коло. Прекрасний чарівний дитинство світ. В присутності мами і тата, прошіть нам наші атестати. Нехай вони їх потримають, нехай відчують. Нехай знають, що вже дітей дорослих мають. Надаємо слово людям, які більшу частину своєї роботи приділяють справам школярів. Слово для оголошення наказу та вручення атестатів надається виконуючій обов'язки директора школи Вовчук Марії Петрівні та заступнику директора з виховної роботи Куцій Марії Михайлівні. Наказ по Дубовецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів від 23 червня 2018 року номер 89 про випуск з школи учнів 11 класу. Керуючись
законами України про освіту, про загальну середню освіту, відповідно до положення про загальноосвітній навчальний заклад, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від 27 серпня 2010 року номер 778, порядку переведення учнів загальноосвітнього навчального закладу до наступного класу, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 14 липня 2015 року номер 762. На підставі рішення педагогічної ради школи від 22 червня 2018 року протокол номер 7 та у зв'язку із закінченням школи наказую випустити з школи 18 учнів 11 класу. Видати атестати про повну загальну середню освіту таким учням 11 класу. Бакаю Юрію Віталійовичу. Бачу нас Юрію Станіславовичу. Борискевичу Владиславу Івановичу. Потюку Василю Степановичу. Панові Михайловичу, Ірнякевичу Тарасу Михайловичу, Кілюку Ростиславові Семеновичу, Крису Віталію Михайловичу, за активну участь у художній самодіяльності школи і зайняті призові місця у районних конкурсах нагороджується випускник 11 класу Бакай Юрій Віталійович. Розправте свої крила і впевнено крокуйте в доросле життя. Шкільне дитинство дзвоником звітіло, доросле починається життя. Нам щойно всім вручили путівку невідоме майбуття. Тепер прийшла уже пора прощання, і ми сьогодні трошечки сумні. За наше виховання і навчання спасибі, дорогі учителі! Ось і настав цей день прощальний, в дорогу мрія кличе нас. Ми атестати вже дістали і залишаємо свій клас, куди б нас доля не кидала, щоб не замикала нас в житті.
ми назавжди запам'ятали до школи рідної Уті. Щойно ми прийшли до школи, а тепер випускники. Не поминути нам ніколи плин життєвої ріки. Ми йдемо все далі і далі, ловить родні та за роком рік. У забуття йдуть печалі, мрії мережені торік. Чи не пора нам зупинитись і оглянутися назад? Ніщо не встигне повторитись, а твої літа все швидше мчать. І коли твоя ріка до моря буде допливати, а зозуляна кує за 50, от тоді ти будеш думати, гадати. Та повернутись хочеться назад. Та не буде вже сил щось робити, тож поки шумить твоя ріка, ти подумай, як своє життя прожити, що біля моря смутком згадувай струмка. Слово.
Московіма. Моя сестричка школу не закінчила і всі фінанси в свої руки захопила. Моняча сукня, туфлі і зачіска хіпова, п'янки, парфуми і каблучка нова. Плакали наші гроші, які я збирала, навіть мені нічого вже не припало. Подивлюсь на плати, як тепер буде гарний, коли я приконці тебе плати, буде плати, щоб собі сумити, щоб собі все знати, щоб поверити українські сім'ї, що тепер розкриті. Куди в житті мандонні братця? Одна лиш досконалість та краса, та має талію таку лише оса. Вона найкраща, бо моя, та перевершу безумовно її я. У мами буде досвід прехороший, а татко наскладає більше грошей. Невже сестрички можуть бути гарні, самі клопоти, то друзі марні, бо в мене батя Клод Ван Дам, і знецінити його нікому я не дам. Вони ми дали вам оцю царівну квітку, з її допомогою здійснити подорож у минуле, і разом з нами згадайте всі етапи безтурботного дитинства та шкільного життя. Летили ти, пелюстинка, через гори і долини, через море і океани, через вітри і бурани. Поверни нас туди, де маленькими були, країну дитинства усіх поверни. Дня вашого народження поруч з вами були найкращі, найрідніші, найпотрібніші люди, батьки. Провчилися з вами і мами, і тати, переходячи разом із класу у клас. І правила всі довелося згадати, і навіть уроки робили за вас. На батьківські збори ходили матусі, хоч правда і тато був раз, може два. А щоб було після, сказати не беруся, не можу дібрати культурні слова. Хто дітей ростив, кохав, ніченьки не досипав, за прокази хто сердився, навіть часом сторожився, терпеливо день за днем їх виховував ремнем, помагав учителям, дякуємо кому? Ми до батьків сказати хочемо слово і привітати кожній душі, подарувати пісню чудову і почитати найкраще нам вірші. Клоняємося низько до землі усім батькам, які прийшли на свято. Для нас ви найрідніші на землі і найдорожчі в світі, мама і тато. Любий батько, голова мого роду, ти навчив розуміти і зло, і добро. Де не буду, до тебе прийду на пораду, знайду вірну стежину, як би там не було. Спасибі, матусі, за ночі безсонні, за лагідні щастя і мудрість биття. Без тебе, рідненька, не було б ні сонця, ні радості, щастя, не було б життя. Спасибі, матусю, тобі, за те, що живу я на світі. У цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
найкраща, серцем золота. Тобі моя душа співає, твоя любов і доброта на світі зло перемагає. А зараз слово для привітання надається батькам випускників. Так буде з вами. Прийміть ви всі прошнику від нас і сміло по землі ідіть шляхам. Великий світ, ним батьків родина, благословляю вас як символом життя, бо ним живе існіє Україна, хай хлібом буде ваше майбуття. Із шкільного найріднішого порогу, найкращих юнацької весни, у добру путь, у світло путь, благословляємо вас, доньки та сини. Хлібом цілю раду проводжаю, щоб вам жилось достатку і теплі. Ми від душі вам діточки бажаємо, любіть, любові, миру, щастя на землі. Thank you.
наші випускники були дітьми, а сьогодні їм на зміну підростають їхні братики і сестрички. Отож, давайте надамо їм слово. Мій мозок обійма, моя сестричка школний закінчила, і всі фінанси в свої руки захопила. Моняча сукня, туфлі і зачіска хіпова, п'янки, парфуми і каблучка нова. Плакали наші гроші, які я збирала, навіть мені нічого вже не припало. Подивлюсь на плати, і тепер потрібний клип. Прикольте поплати, буде плати, щоб собі сумити, щоб собі все знати, щоб у великій українській сім'ї все тепер розкрити. Сьогодні у моїх мами і тата хвилюється прекрасно дат. Моя сестра йде широкий світ дорослого життя. Хвилюється і нині, і я. Отож прийшли її проводжати спільна родина, і я з мамою і з татом. А моя сестра, ой, братця, куди в житті мандонні, братця, одна лиш досконалість та краса, та має талію таку, лише оса. Вона найкраща, бо моя, та перевершу, безумовно, її я. У мами буде досвід прехороший, а татко наскладає більше грошей. Нарешті сестрички можуть бути гарні, самі клопоти, дудузі марні, бо в мене батя Клод Ван Дам, і знецінити його нікому я не дам. Сьогодні ми даруємо вам оцю царівну квітку. З її допомогою здійснити подорож у минуле. І разом з нами згадайте всі етапи безтурботного дитинства та шкільного життя. Thank you.
Пустила тебе, Люстинко, через гори і долини, через моря і океани, через вітри і бурани. Віднеси нас усіх враз в рідну школу, в п'ятий клас. А пам'ятаєте ту мить, коли ви з теплих і лагідних рук першої вчительки перейшли до середньої школи з безлічу кабінетів та вчителів? Коли не сміливо, але з гордістю ставали, як то кажуть, на крило і відчували себе майже дорослими, навчаючись вже аж на третьому поверсі. А розправляти вам крила почала молода, красива, енергійна, вимоглива Ольга Андріївна Кудла. Ох, як тяжко ми працювали, контрольні заліки складали. Було один, було два, боліла часто голова, носила через парту, кажу вам щиро і пиша. Наук багато навчали, по Піфагора пам'ятали, і про гіски говорили, і формули на бамі вчили, історію не забували, ще й футбол з базалі дали. Так багато життя нам дає вчителів і терплячих, і вимогливих, і щирих, за чаровним словом і мудрістю книг тих, що вірять добро і надії. Не все судилося навчитись, любили ще й повеселитись, після уроків розважатись, до свят всілякі готуватись. От за 7 років навчання в середній та старшій школі ми багато чого навчились. Ми і справді будемо сумувати за цими неповторними роками. Шановні вчителі, ми підготували для вас подарунок музичний, танцювально-фантастичний. Через гори і долини, через море, океани, через вітри і бурани. Поверни сьогодні нас до 11 клас. Здається, зовсім недавно ви повернулися після літніх канікул, відпочили,
загорілі, повні сил. Все було як завжди. Тільки ви тепер у школі були найстаршими, найдорослішими і найрозумнішими. І як завжди ви перездавали, переписували, рішали, відповідали і прогулювали. І здавалось, що так буде вічно. Та рік пролетів надзвичайно швидко. І прийшла пора тестів та іспитів. Вам довелося зібрати всі свої сили, всі набуті знання і вміння, всю свою витримку і силу. В голові карколомним калейдоскопом проносились літературні герої та історичні дати, математичні рівняння та фізичні формули, хімічні реакції та біологічні досліди, незрозумілі іноземні слова та спортивні нормативи, а ще безліч цікавих конкурсів, акцій та змагань. І поруч завжди був ще один помічник. У мистецтві людину, яка веде творчий клас, називають майстром. У спорті того, хто готує команду, називають тренером. А в театрі – режисером. А в школі цю людину можна назвати опікуном, другом, адвокатом, психотерапевтом. Усі ви, мабуть, здогадались, що мова йде про людину, яка збагатила ваші серця, випускники, освітила їх іскрами добра, завжди розуміла, підтримувала вас усі ці роки. Хто навчав, наставляв, хвалив і радів разом з вами. Хто навчив не зупинятися на досягнутому. Хто, не заліючи себе, вкладав у вас не тільки знання, а й душу. Хто щодня зустрічав вас тут, а тепер назавжди проводжає в життя. Та, звичайно, ваш класний керівник. Які все ж таки терплячі наші класні керівники. Вони нас то в кіно водили, то на екскурсію возили, завжди ідею подавали, ходити в школу заставляли. За це ми вдячні їм без ліку. Спасибі ніжне та велике. Yeah.
мабуть, не забуті. Скажіть же їм останнє слово, благословіть у самостійну путь. Слово надається класному керівнику Лаврику Роману Івановичу. Душа лягла, як зерно, проросте колосково і врожаєм дозріє воно. Не зустрінемось юнак, світанок уповнився в школі своїй, голубі полустанки нас позвали до праці і... От і все, той. От і все, ста остання мить, бо ніхто у гості не чекає. Вона до нас розлукою летить і нас усіх сьогодні розлучає. Усім нам жаль, що час розлуки такий нестерпний і важкий. У світлу далі простягнем руки, до неба звернем погляд світ. Прости нам, Господи Всевишній, за наші грубощі і лінь, і за провини наші грішні, простіть нас, рідні вчителі. Лети, пелюстинко, через гори і долини, через моря в океани, через вітри і бурани. Уже пора нам всім іти, ми покидаємо школу назавжди. Минає дитинство і залишаються від нього тільки звуки, які наближають до класу, кроки вчительки, скрип крейдер, шум дітвори і аромат квітів учителям на прощання. Настане світанок, відкриються двері школи, вийде щасливий клас випускників, і всі розійдуться по домівках назавжди. От і все. Вже перевернула підручника останні сторінки. І ось сьогодні раптом ми відчули, як плине час скоріш від ріки. Десь час летить, вечора до рання. Минули вже немає вороття. Вийдемо із країни знань, навчання. Україну вже дорослого життя. Вже розходиться дружна сім'я. В єдині поризне стежка. У кожного доля своя. Та свій незакладений шлях. Приймує до сонця наш клас. Послідуємо вікна горять. То мами чекають нас. До самого ранку не сплять. Сидять і плачуть, це перший крок до росі світ. Нехай наставники прибачуть, не за помилки юних літ.
школа нагадує дерево, від якого зараз відірветься 18 листочків, які символізують кожного з вас. На цьому дереві під назвою «Школа» є ваші фотографії та символічні стрічки, які означають ваш зв'язок з дитинством та безтурботними шкільними роками. Шановні випускники, настає прощальна мить. Підійшовши зі своїми батьками до цього дерева та обрізавши свою стрічку, ви назавжди покинете школу як учні. Отже, Дволецька школа прощається з випускниками 2018 року. Запам'ятайте їх такими. А зараз свій перший танець випускники подарують своїм батькам.